Доброго дня, мої маленькі другокласники. Сьогодні ми розпочинаємо з української мови та читання 28-й тиждень, і тема в нас – рух і час. Сьогоднішня тема уроку – слова, що долають відстань. Перед вами книжка, електронна, звичайно. Ви маєте паперову, і є перше завдання. Прочитай один з листів з записної книжки малого Вовчика, англійського письменника Яна Вайброу, переклад Ориста Стадника. Про цього письменника англійського ви можете дізнатися більше в Гуглі. От перед вами він є. Іоанн Вайброу народився 3 травня 1941 року. І його напрямок творів писати – дитяча література. Тобто він відомий, сучасний, британський, дитячий письменник. І написав більше 110 книжок для дітей, які перекладені 27 мовами і видані в 28 країнах. Його книги відомі своїм гумором і варіюються від ілюстрованих книг, романів, доповідань та поезії. І уривок з такої книжки, капусна книжка малого Вовчика, ми сьогодні будемо читати. Порядні вовчі сім'ї лихо, малий Вовчик росте надто лагідним та добрим. Ганьба на всю вовчу громаду. Вовчик мусить негайно врушати до школи поганців, щоб вивчити 9 капусних правил і стати справдешнім злим вовком. Проте, я добродушний та веселий малий Вовчик намагався стати злим поганцем-сіроманцем, та що у цього вийшло, ви дізнаєтесь, з цієї милої та дотепної книжечки. Це перша перекладена українською мовою книжка відомого британського, нагадую, дитячого письменника Іоанна Вайброу із серії про пригоди малого Вовчика, який вже встиг полюбитися мільйонам дітей у світі. Одна така пригода – пластування для вовчиків. Цікаво, чи були прогульники Іоанна Вайброу, коли він викладав у школі рідну мову та літературу? Не знаю, що там собі думали шестикласник лондонської школи, де він учителював. Але я майже певен, що багато хто з учнів засмутився, коли у 1989 році Іоанн залишив школу задля кар'єри автора. Нині йому 72 роки, він створив півсотні книг для дітей. Його ім'я вже давно називають поруч із іменами таких монстрів англійської юмористичної літератури, як Рональд Дал та Джеремі Стронг. Отже, ми повернулися до своєї книжки. Ви слідкуєте, а я читаю. Любі мої мамцю й татку, рятуйте! Мене схопили мисливці в тужливому лісі. Що, злякались? Жартую, зі мною все гаразд. Сьогодні я стільки пройшов, що лапи стоптав. Дістався до весняної долини, а попереду ще довгий шлях. На свій сором я вже з'їв більшість маминих кролячих кручеників. А тут іще ваш подарунок для дядька лоскоче мені носа. Ще пак, купа смачнесних мишачих пиріжків. Ням, я їх уже наминаю, аж за вухами лящить. Не бійтесь, я наминаю їх подумки, не по-справжньому. До речі, ледь не забув, скажіть моєму братикові, Нюкликові, щоб не гриз мого ведмедика, інакше я його самого так угризну. Таткова карта не зовсім правильна, бо тут немає ніяких великих чорних страховиськ між тужливим лісом та похмурими горами. Я вже всі очі видивився, та крім дерев нічого не бачу. Завтра вирушаю до Шумська-Гамська. З любов'ю, малий Вовчик. Пес, от тобі й на. Виявляється, що на карті не велике чорне страховисько, а розчавлена мурашка.
Ви, напевне, зараз теж на кілька хвилин підете до Шумська-Гамська. Пізніше мені напишете в заданні, що ж то таке Шумська-Гамськ. Домовились? У вас є досі не зустрічається такий написане завдання, ніби ПС. І є написано, що це означає. Латинські літери ПС по скриптум розшифровуються як після написаного. Звичайними позначають приписку, зазвичайними позначають приписку до завершеного листа. От, наприклад, написав листа Вовчик, але ще таку приписку створив, от тобі на, виявляється, на карті невелике чорне страховисько, а розчавлена мурашка, яку хтось розчавив, так, наступивши на неї. Бачимо, у вас є малюнок, Пісняна долина, і от тут у нас є мурашка розчавлена. Ви прослухали текст. Обов'язково прочитайте його ще раз, а також дайте відповіді на питання. Тобто ми будемо робити аналіз тексту. Під час аналізу тексту завдання я вам напишу у класі Доджо. У нас є. Створимо завдання. Бачимо. З української мови та читання. Ви, коли будете їх виконувати, уважно ще раз повертайтеся до того тексту, до казки, якщо щось буде незрозуміле. Поки що у мене все. Читаємо.